Найбільша освітня волонтерська програма Східної Європи стартувала і в Україні. Її офіційне відкриття відбулося біля столичного монументу Незалежності. Тут зібралося близько сотні іноземних волонтерів із 50 країн світу, які приїхали в Україну, аби долучитися до створення масштабного арт-об'єкту. Як усе було, бачили мої колеги. Десятки волонтерів-іноземців прийшли на головну площу країни розповісти про свою місію. Цей кремезний чоловік в татуюваннях – американець. У минулому – військовий. Приїхав волонтерити до України вже втретє. Цього року буде навчати англійською дітей у школі Попасної, що на лінії зіткнення. Я би не сказав, що я насправді навчаю. Вони просто чують мову, яка для мене є рідною. А насправді я велика дитина, особливо в іграх з дітьми. Але я розмовляю англійською добре, і вони чують, як це має бути. А ось Микола народився в Україні, однак зараз живе у Британії і навчається в Манчестерському університеті. Хлопець бере участь в проєкті як волонтер із самого початку. Тож і цього літа буде навчати іноземної мови своїх молодших співвітчизників. Більшість волонтерів вона приїжджає в школи, і в цих школах вона проводить лекції. Ну, як просто звичайні уроки і так далі, розмовляють лише англійською мовою. Я буду дуже, як то кажуть, сильно підходити до цього. Я хочу за два тижні так сказати, поставити дітям ціль, щоб вони розуміли, що англійська мова відкриває двері в світ. Волонтерський проект стартував ще в 2016 році. Основна мета – формувати нове покоління майбутніх лідерів, мотивувати молодь долати будь-які бар'єри та відкривати нові культурні горизонти. За 4 роки існування проекту участь в ньому взяли близько 1500 українських шкіл. Шкіл в країні дуже багато, так? Але вони подають свої заявки. І ті школи, які більш мотивовані, показують більше умов і можуть привести дітей, вони для нас і волонтерів, вони для нас пріоритетні. А відбувається конкурс, він відкритий, всі школи подають заявки і за результатами цього конкурсу ми відбираємо 400-500-600 шкіл, яких відбувається така річ. Це не просто уроки, а це все відбувається в інтерактивному режимі. Вони танцюють, вони ходять в парки, вони спілкуються, вони грають в якісь ігри. Але ключова умова, що все це відбувається англійською мовою, ну або ж французькою чи німецькою. Якщо під час навчального року волонтери навчають школярів на уроках, то влітку це безкоштовні мовні табори Go Camp, які от-от стартують. Школа в червні та в серпні перетворюється на такий літній мовний табір. Вчителі отримують спеціальні методики викладання модернові, а волонтери прилітають як культурні та мовні посли та живуть в приймаючих родинах по всій Україні. Уже з 9 по 21 червня іноземці будуть волонтерити у міських та сільських школах по всій Україні. Наступна хвиля мовних таборів стартує наприкінці літа. Світлана Демчук, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут».